Незламна країна, незламні українці. Повертаємося до нашого інформаційного марафону. Продовжуємо обговорювати суспільно важливі резонансні події і теми, які сьогодні в нашому інформаційному просторі. Зараз спілкуватимемося із Тетяною Шевчук, юристкою Центру протидії корупції. Вітаю вас, пані Тетяна. Добрий день. Поговоримо з вами про приїзд ревізорів із Сполучених Штатів. Тема була актуальною, в принципі, і залишається ще актуальною. В принципі, сам візит міг активувати боротьбу із корупцією, яку ми спостерігали минулого тижня. І чи варто очікувати продовження корупційної, умовно, чи антикорупційної історії ще цього тижня, вже зрозуміло, що ревізори приїхали не просто так і точно не з порожніми руками. Я думаю, що приїзд генеральних інспекторів з Сполучених Штатів, він співпав з корупційними скандалами, але ну ніяк не був запевнений прямо, щоб відповідати ним. Але це потужний сигнал для українського уряду, що боротися з корупцією необхідно, що за будь-якими корупційними скандалами в Україні Сполучені Штати дуже уважно слідкують і чекатимуть від влади належного реагування і розслідування. Ну гаразд. Що було тоді в полі зору ревізорів? З ким вони зустрічалися, окрім як з представниками громадських організацій, зокрема там із влади, які питання вони могли обговорювати? Які, можливо, папочки на стіл вони поклали? Мені достеменно невідомий список з тим, з ким влада зустрічалася, але зрозуміло, що зустрічі були на всіх рівнях, починаючи з найвищого, з Офісу Президента, з відповідними міністерствами, з правоохоронними органами українськими. І сигнал був дуже простий. Ми слідкуємо, ми хочемо, щоб все було максимально прозоро. Я не думаю, що були якісь папочки з іменами. Це американці не працюють на рівні просто імен, чи хтось їм подобається, чи не подобається. Вони слідкують за конкретними процесами в інституціях. Їх цікавить належна робота державних органів. І наявність якихось корупційних практик в державних органах, в процесі закупівель, особливо в оборонних закупівлях, це те, на що вони звертають увагу і будуть далі звертати увагу. Ну, але ж неспроста вони залишили номери телефонів своїх інспекторів, на які можна телефонувати і повідомляти. І хто, власне, може це робити? Прості громадяни, які будуть розповідати про те, що у них тут в, не знаю, там в населеному пункті Н, в школі, так само, як і в Міністерстві оборони, там, не знаю, втричі завищені ціни на картоплю і яйця, або це будуть телефонувати керівники, які там будуть між собою з'ясовувати стосунки і починати зливати один одного. Ну, тобто, от для чого ці телефони були дані? Ну, телефони довіри і взагалі практика телефонувати в органи влади при повідомленні якихось проблем – це дуже американська традиція, яку ми, може, не до кінця розуміємо і, ну, і в нашій нам це, реалі. Нам ця традиція, нам ця традиція та, пані Тетяна, нам ця традиція дуже сильно підходить, тому що коли не бояться, тоді, коли бояться, то принаймні хоча б менше крадуть. Але от хто матиме можливість доступу до цих ревізорів в телефонному режимі? Лінії довіри абсолютно відкриті для будь-кого. І вся ідея полягає в тому, що будь-хто може телефонувати, тому що насправді дуже часто інформація навіть про високопідозру корупцію, вона доступна іноді не очевидним особам, і якщо є якийсь натяк, мінімальна інформація, дуже важливо її повідомляти. Центр протидії корупції зустрічався з ревізорами. Про що була розмова? Власне, розмова була про все теж. Ми багато років працюємо на те, щоб в країні не було високопосадової корупції. Зараз цей інтерес для нас життєво важливий в прямому сенсі розуміння. Ми хочемо, щоб
розслідування корупції були максимально ефективними, і щоб влада реагувала навіть до самого факту розслідувань чи до факту появи інформації в пресі. Тобто будь-які корупційні схеми повинні бути викорінені превентивно. А чи не під візит ревізорів тоді була оця вказівка від президента пришвидшити конкурс до конкурс на посаду очільника НАБУ, і там зараз почалися не зовсім здорові процеси, як про це, до речі, пише наша колега Тетяна Ніколаєнка із «Цензора». І для чого ця штурмівщина? Знову ж таки, важлива посада, потрібно ретельно пройти всі процедури, щоб ні в кого не виникало сумнівів, що та чи інша особа, чи та чи інший фахівець гідний очолювати цю дуже важливу антикорупційну структуру. Я думаю, що заяви про те, що конкурс має бути пришвидшено, це достатньо така емоційна реакція на власне корупційні скандали, які відбувалися, і намагання запевнити міжнародних партнерів, що Україна щось робить в інституційному плані для боротьби з корупцією. Я не думаю, що ці заяви будь-яким чином пришвидшать конкурс, тому що конкурс відбувається відповідно до затвердженого регламенту. Строки конкурсу узгоджені як нашим урядом, комісією і міжнародними партнерами. Наприклад, з Євросоюзом погоджено, що конкурс має відбутися до кінця лютого, призначення має відбутися до кінця березня. І принаймні зараз ми рухаємося в такому порядку, і причин пришвидшувати конкурс немає. Ну, я сподіваюся, що це була помилка з боку уряду. Ну, це те, що було написано на папері, воно все правильно, але по факту от наші колеги пишуть про те, що там зараз переполовинили, десь, здається, кількість кандидатів, які мали вийти в наступний етап, і от їх просто-напросто половину відсіяли. Ну, я не знаю, минулого тижня було затверджено 22 особи, які переходять до наступного етапу, і це відбулося відповідно до регламенту конкурсу, і ми не бачимо порушення на цьому етапі. А чи зустрічалися ревізори ще з кимось із, я маю на увазі, із антикорупційних органів? Можливо, ви знаєте з вашими колегами, в принципі, візит неоднозначний був і дуже важливий. Які запевнення, підтримку з боку ревізорів, наприклад, Центр протидії корупції або інші антикорупційні організації отримали? Ну, мені відомо лише про зустріч, яка відбулася з громадськими організаціями, де були, крім Центру протидії корупції, інші організації, які працюють в цій сфері, наприклад, Transparency International. І ми завжди отримуємо підтримку від американського уряду в нашій діяльності, тому що, якби, з одного боку, наша робота відома, а з іншого боку, ми маємо достатньо багато років співпраці. І для нас це як і грантова співпраця, так і співпраця на політичному рівні, оскільки американські партнери підтримують наші ініціативи і наше бачення антикорупційних реформ в країні. А як ви можете прокоментувати те затишшя навколо гучних справ, які з'являлися ще 2-3 місяці тому, зокрема там і по Дніпропетровській області, там де було цікаве освоєння грошей на будівництві доріг і виділення грошей компаніям, наближеним до керівництва обласної військової адміністрації. Там по Запоріжжю виникало багато питань по тому самому, по тій самій гуманітарній допомозі. І там взагалі нічого не чутно зараз. Наскільки мені відомо, розслідуваннями цих справ, про які ви сказали, займається НАБУ і спеціальна антикорупційна прокуратура. Потрібно розуміти, що такі розслідування вимагають часу. Ну, це, якщо особливо це якісь складні оборудки, то кілька місяців – це нормальний період, щоб зібрати доказову базу достатньо для вручення підозри. Я сподіваюся, що ще кілька тижнів, можливо, навіть місяців, в залежності від складності справ, і ми почуємо результати цих розслідувань. А справа Лозинського, його відпустили під заставу і з браслетом, в принципі, додому, хоча антикорупційна прокуратура наполягала на арешті. Наскільки мені відомо, то прокурори будуть оскаржувати цей запобіжний захід, і апеляційна палата буде вирішувати
чи достатньо саме домашнього арешту, чи потрібно збільшити міру. Ця справа вже має підозрюваних, тобто теж потрібні якісь слідчі дії, дозбирати докази, провести допити підозрюваних осіб вже в статусі підозрюваних, як мінімум. Це справа дуже велика, це ж не лише Лозинський, треба розуміти, що там кілька десятків посадовців в різних регіонах, які теж отримали чи мають отримати підозри в справі. І щоб зробити всі необхідні слідчі дії, це теж кілька місяців, щоб ми могли перейти до наступного етапу слідства. Спасибі, пані Тетяно, за ваші відповіді. Тетяна Шевчук була з нами, юристка Центру протидії корупції. Говорили про візит ревізорів із Сполучених Штатів. Нагадаю,